11 травня відбувся чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у місті Харків. Це був один із етапів, це вже був другий етап. Ми виставили, Хмельницька область виставила 24 спортсмена, і з 24 22 призових місця ми здобули. З кожним роком і кожен етап він доволі таки йде важче. Це було два розділи. Це була боротьба ноу-гі без кімоно і боротьба гі в кімоно була. Кожен спортсмен провів біля 4-5 сутичок, досить таких вони були для хлопчиків важкі, для дівчаток наших, але результатом я задоволений.